вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, 12 травня 1883 року, у Коломиї оселився письменник Михайло Павлик, де разом із сестрою Ганною випускав журнал «Народ» та газету «Хлібороб». Проживали вони у Кам'яниці Юліана Насальського, що на розі вулиць Замкової та Адама Міцкевича, до лютого 1884 року, після чого редакцію перевезли до Львова. А ще 12 травня 1915 року, під час так званого Брусилівського прориву, російські війська знову окупували Коломию. Бої тривали до 10 червня того ж року, що спричинило місцевому населенню чимало клопотів та матеріальних збитків. У місті діяла російська адміністрація, яка заборонила діяльність українських громадсько-культурних товариств та організацій, а також періодичні часописи. А ще 12 травня 1974 року у місті Коломиї з конвеєра заводу «Коломия-Сільмаш» зійшов 100-тисячний грейферний навантажувач.